У четвер військові структури Сполучених Штатів Америки на Близькому Сході стали об'єктом нападу. Безпілотні апарати завдали удару по американській військовій базі Аль-ТНФ у Сирії, що розташована біля кордону Сирії з Іраком і Йорданією. У той же час ракетна атака була спрямована на іншу американську військову базу в Сирії під назвою Коноко. У Іраку американські сили також перехопили три безпілотні ударні апарати. Цю інформацію надала Fox News. Представник військового відомства США повідомив, що безпілотники були спрямовані на американську базу Альта НФ, яка розташована поруч із спільним кордоном Сирії з Іраком і Йорданією. Телеканал Алмедин, що має підтримку Ірану, повідомив у четвер, що дві американські військові бази в Сирії стали об'єктом нападу. Після нападу безпілотниками на базу Альта НФ. Телеканал Алмайден ТВ повідомив про ракетний обстріл бази Коноко, яка розташована в сільській місцевості північного регіону Сирії, в Дерезор. У Іраку американські війська перехопили три безпілотники, які були спрямовані на дві різні військові бази. Цю інформацію підтвердили два посадовці в оборонному відомстві США, і пізніше центральне командування США також підтвердило ці напади. Два з безпілотників спрямовувалися на авіабазу Айн алясад на заході Іраку, де розміщені американські війська. Звітується про незначні травми серед сил міжнародної коаліції. Третій безпілотник був спрямований на військову базу на півночі Іраку. Інформація щодо постраждалих не надходила. Усім дякую за перегляд. Коментуйте новини, ставте лайки, підписуйтесь на канал, підтримуйте канал фінансово. Деталі в описі до відео. Все буде Україна!